Не чекати, поки держава допоможе, а активізуватись і самим виступати з ініціативами, закликають сільські громади. Тернопільщина вже кілька років поспіль бере участь в проєкті під назвою «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Детальніше про це дивіться далі. Розвивати область спільними зусиллями влади, місцевих громад, спонсорів та іноземних донорів. Спільний проект Європейського Союзу та програми розвитку ООН на Тернопільщині діє з 2008 року. Відтоді вже завершилися два його етапи. За цей час, кажуть місцеві чиновники, в області реалізували низку мікропроєктів. Завдяки їм відновлювали школи та дитсадки, медпункти, а також дбали про водопостачання, довкілля та енергозбереження. Зараз проект вступає у третю фазу. Те, що місцева громада визначає на місцевому рівні як ключова проблема, яка в неї існує, вона розуміє, що для того, щоб це реалізувати, вона має самоорганізуватися, нести свою частину коштів у спільне вирішення. Тоді ми отримуємо, коли проблема, спільними діями місцевого, локального рівня, обласного рівня і проєкту ПРООН фінансується і вирішується. До прикладу, в області серед іншого розпочали впровадження сільгоспкооперативів. В Лосятині Кременецького району для організації дрібних товаровиробників ще кілька років тому створили молочний кооператив. А трохи згодом у селі розпочали вирощувати полуницю. Натомість у Старому Олексинці того ж району завдяки участі в проєкті економлять енергію. Власне, показове село, досвід яких в кожному без перебільшення районів можна показувати і демонструвати, яким чином може ініціативна громада на себе скерувати ресурс. Село, яких багато, середнє село, але зуміло поміняти повністю вікна в школі, зуміло встановити 23 опори з освітленням, елементи вуличного освітлення на сонячних батареях. Тернопільщина не тільки продемонструвала гарні результати, але також може слугувати і прикладом для інших областей. І всі наші партнери на Тернопільщині на всіх рівнях показали дуже хороші результати і змінили життя на краще. І ми сподіваємось на такі ж результати і у третій фазі. До слова, саме проекти з енергозбереження місцева влада вважає доволі перспективними. Можливо, у нас буде інноваційний проект, ми так вже розкриваємо чуть-чуть карти. Це встановлення сонячних батарей. Тобто ми маємо шукати зараз заміну дорогим енергоносіями, звичайними. Саме час і життя вимагає від нас якихось інноваційних в цьому проблемі рішень. Навіть не надіюся, переконаний, що у нас будуть гарні результати. Додамо, третю фазу проекту в Україні впроваджуватимуть протягом 4 років. Загальний бюджет – майже 24 мільйони євро. Скільки перепаде Тернопільщині, кажуть чиновники, залежить від ініціативності самих громад. До слова, якщо раніше співфінансування з боку іноземних донорів встановило майже половину, то тепер, каже Василь Хомінець, близько 70%. Решта ляже на плечі громади та місцевого бюджету.